Пані Вікторія б'є на сполох, боїться за будинок, адже якщо він упаде, жінка із дитиною залишиться на вулиці. Я дуже хвилююся за те, що ми з дитиною двоє живемо в домі, і завтра ми з дитиною залишимося на вулиці, тому що четвер дому починає тягнути кудись, і просто він все відвалить. Річ у тім, що раніше вантажні автомобілі їхали через центральний міст, однак через його аварійний стан проїзд тією дорогою заборонили, встановили габаритні обмежувачі руху. Тож їздити через берег великоваговим автівкам уже майже 4 місяці не можна. Проте водії не поспішають прямувати альтернативним шляхом через Виноградівщину та Іршавщину. Далекобійники обрали вулицю Стефаника. Фур є, звісно, об'їзна, але вони економлять около 30 кілометрів і время, і вони їздять через город наш. Люди, які живуть на цій вулиці, вимагають, аби тут не їздив вантажний транспорт, адже на стінах будинків з'являються тріщини, а проїзд кожної фури нагадує землетрус. Тут їздять кожен день по 50 штук, і все трясеться, і ніхто не робить нічого. Эти камионы под 50 тонн, каждый здесь дороги, и дороги такого нету, чтобы таких машин выдержать. Стены в домах трескаются, у людей проблемы. Я дуже против того, щоб ці великі вантажівки їхали через город, через центр. Все-таки в центрі у нас школи, діти маленькі, улички узенькі. І я так знаю, що на Закарпатті, в других великих городах, усюди запретили каміонам іменно проїжджати через центри. На вулиці Стефаника, що у Берегові, гучно. Тільки біля нас тут проїхало кілька вантажних автомобілів. Люди скаржаться, щодня їх тут більше сотні. Самі ж водії так званих фур виправдовуються, мовляв, жодного знаку чи обмежувача немає, тому їздити можуть. А куди йти? Там закрито, тут проїзд свободний. Він є ніякого знаку. Пані Вікторія уже звернулася із відповідною заявою до міського голови Берегова. Її підтримали більше 250 сусідів, котрі так само страждають через ситуацію, що склалася. Є чітко прокалькульований, прорисований маршрут, який веде через сільце. Тобто будь-який транспорт, який з напрямку Мукачева слідкує на Берегово, має їхати через сільце і також в обратному напрямку, не через місто Берегово. Я рахую, що поліція повинна робити щоденні рейди і мають зупинити цей транспорт ще до в'їзду до міста Берегово. Тож жителям вулиці та і міста загалом залишається сподіватися, що вантажівкам заборонятимуть їздити через центр Берегова. Водії ж фур у свою чергу чекають добудови об'їзної, а тим часом прямують зі своїми великоваговими авто через місто.